У центрі міста напроти цирку розбірки. Підприємець впевнений, що він повинен збирати гроші з автовласників, а представник міськради вимагає, аби той звільнив цю територію. Ділянка землі належить громаді, а бізнес на ній – підприємцю. І спроби прибрати його майно дехто розцінює як рейдерське захоплення з боку мера. Я розцінюю повністю як рейдерський захват. У чоловіка є право власності, у нього є рішення суду. Рішення суду зачитали всім, люди не покидають. Підприємець вже два дні пише заявлення на невиконання рішення суду. За законом, якщо на орендованій землі є капітальна споруда, то підприємця не можна змістити разом з його бізнесом. Тож він вважає, що це його законна комерція. У мене цілісно майновий комплекс автостоянка. Здесь у мене капітальне строєння, забор, будка охорони. У мене є техпаспорт на це все, забор, мостіння. Представник міськради не погоджується. Мовляв, земля закріплена за міськрадою і підприємець має звільнити цю ділянку. Бо договір з ним ніхто не підписував. А отже, займатися тут комерційною діяльністю пан Білий не може. Пускай забере свій ржавий забор, як ви бачите, ржаву будку розвалену, ржаві фонарі, які не він навіть їх встановлював. І майно собі відвезе куди-небудь на свою землю, частну собственность, которая подтверждена госактом, либо какими-то другими договорными отношениями. У протистоянні задіяли неабиякі сили. На стороні міськради стала муніципальна гвардія. Підприємця захищали небайдужі люди, які виглядали добре підготовленими. Розбороняла усіх поліція. Давай один на один порубимо. Ні, чесно, хочу спросити. Я просто бачив, що вони до цього його толкнули. А за парканом навіть чергували бійці полку Дніпро-1 з автоматами. Нам ніхто команди не давав. Ще раз говорю, ми службу несемо з оружием в будь-якій точці нашої країни. Що тут непонятно? Так, а здесь есть необходимость, чтобы вы здесь находились? Именно здесь? Необхідність є везде, де вона буде нужна. От і все. Через кілька годин усі розійшлися. Майно підприємця залишилося на місці, а стоянка продовжила свою роботу. Сергій Філіпов, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.